На Донбасі минулої доби ворог 9 разів обстріляв українські позиції. З мінометів і гранатометів бойовики атакували поблизу Південного та Водяного. Окупанти застосували озброєння 82-го калібру. В українському війську без втрат. А до Авдіївки сьогодні вперше за 6 років прибув потяг, який сполучає фронтове місто зі столицею. Більше розповість Руслан Сміщук. Авдіївський залізничний вокзал. Від початку бойових дій на Донбасі потяги міжобласного сполучення тут не курсують. Максимум електрички, і це рідкість. А сьогодні на станції свята. Оркестр, містяни з прапорцями. Усі зустрічають потяг зі столиці. Перший за 6 років. Їхали комфортно, стеклом, все прекрасно. Зв'язь з великими містами нам дуже потрібна була, ми чекали цього моменту і наконец-то дождались. Зустрічаю сина на соревнованиях, тому йому подобалось. То ли їхати кудись і садитися на поїзд, то ли от. Зустріли і пішли додому. За 2 години вони шукали транспорт, щоб доїхати, відповідно, до дороги. Там садилися. Раніше діставатися до найближчого великого вокзалу тут коштувало майже стільки ж, скільки і сам квиток до Києва, розповідають містяни. Тепер усе змінилося. Їздили на таксі до Константинів, звідтіля вже їхали. І не автобусами, а наймали автотранспорт. Майже вартість квитка самого потяга буде на таксі проїхати. Так що це дуже важливо, це дуже добре. Схоже, що раді та щасливі не тільки жителі Авдіївки, а й самі залізничники. Перший рейс пройшов, все добре, без замечань. Пасажири щасливі, довольні. Ну, їм комфорт, в першу чергу комфорт для пасажирів. Вони сіли з центру столиці і приїхали без пересадок. Покровська, Авдіївка конкретно. Не треба чекати. Слава Богу, що це случилось. Ну, дійсно, дай Бог, скоро Донець наступний. Примітно, що номер потяга 136. Саме з таким номером до війни існував маршрут зі сполученням Авдіївка-Донецьк. Ну а місцева адміністрація обіцяє, що вже від завтра до вокзалу запустять нові автобусні маршрути. Станція знаходиться в старій частині міста і, скажімо так, незручно там навіть до нашого посілка Хімік добиратися, да. Але міські маршрути, вони, я думаю, з завтрашнього дня вже будуть скеровані і навіть відправлення на прибуття, то однозначно там автобус буде. Потяг курсуватиме щоденно. Поїзд на передову, як його вже встигли охрестити. Адже лише за кілька кілометрів від вокзалу розташовані укріплення армійців. Відома Авдіївська промзона. З Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Місеєдов та Руслан Ревюк. Новини, телеканал «Інтер».